Хмельницький швидка, 29-й диспетчер. Я вас слухаю, говоріть, будь ласка. У супроводі патрульної поліції автомобіль швидкої допомоги виїжджає на виклик. В обох машинах вімкнені спецсигнали. За словами тимчасово виконуючої обов'язки старшого інспектора прислужби управління патрульної поліції Хмельниччини Роксолани Вавренюк, водії машини зі спецсигналом пропускають. Часто водії надають перевагу в русі транспортним засобам. У більшості випадків з приводу патрульних випадків порушення правил дорожнього руху дуже рідко трапляються. Водії в основному законослухняні, але притягнуті до відповідальності також є. Микола Купріян водієм швидкої допомоги працює 2 роки. Свою професію вважає престижною. Каже, у роботі спецсигнали вмикає часто. Водії швидку пропускають. Наші водії доволі таки часто нас пропускають. Тобто, у мене ж не було такого випадку, що я десь не зміг проїхати чи не зміг десь доставити якогось хворого до лікарні чи щось. Тобто, без проблем наші водії якби дотримуються правил дорожнього руху. Водій швидкої допомоги має дістатися місця виклику до 10 хвилин в межах міста та до 20 хвилин у сільській місцевості, каже Микола. Купріян. Чоловік говорить, норм дотримуються та називає найпроблемніші вулиці Хмельницького для автомобіля швидкої допомоги. Грушевського Соборна. Леонід Карнатовський, інженер з безпеки роботи Центру медицини катастроф, наводить іншу статистику. Каже, водії дорогу не дають, як того вимагають правила дорожнього руху. Терміновий виклик, кожен час, кожну минуту, як говориться, кожен день, якщо що, дуже погано добирається. Дорогу не виступають. І що їдуть зі всіма сигналами включеними, ніхто нічого на це не дивиться. Водії зобов'язані пропустити транспортний засіб із вімкненим спецсигналом. За порушення – штраф. Зобов'язані прийняти праве положення, надати безперешкодний проїзд транспортному засобу зі спецсигналами. З приводу відповідальності, згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, це частина 3 статті 122, за що передбачено штраф у розмірі 510 гривень. Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.